Ja planowała kiedyś powiedzieć to w zborze, ale kiedy tak dzisiaj układa się nabożeństwo i mąż tak patrzy co na mnie, to ja myślę to czas od Boga. Może ktoś też tak przeżywa, jak kiedyś ja przeżywała. Ja mam takie miejsce pracy, gdzie codziennie dziękuję Bogu za zdrowie, za te nogi, które chodzą i za ręki, które mam, którymi mogą coś robić, za zdrową głowę, która myśli, która wierzy w Jezusa, która chce zbawienia i za to serce, które kocha Jezusa. Bo kiedy patrzysz się na codziennie, na tych ludzi uszkodzonych i na te losy, które jest w tym życiu, to jeszcze raz оцениш то, що дає тобі Бог в тим житті. І друга сторона, що я пережила на в тим тижні, коли на одному дежурі, я з одного дежурі вийшла, чоловік зоставав, хоч мав смертельний діагноз, але зоставав здоровий. А вже по добі прийшла, і коли була завелана поготові, лікар повідав, шикуйтеся. Чесно, я з тим... Чесно, я питала, Бог дав запитати, вірить ли пан в Ісуса? Вірить. Вірить ли пан в Бога? Так. Але вірить ли пан в вічне життя? Ні. І втеді Бог мені дав повідати так, ну а який сенс приходить Ісусу? Який сенс того всього, що було, коли нема далі ніц? Прошу пана застановитися над тим. І по двох тижнях здається ото, що я прихожу, а лікар мові, шикуйтеся. І, віці, що я молилася, я дякувала Богу, що Бог дав пеленярку, яка не була притівко тому, в що я вірю, і на тих дежурах теж давав Бог дуже їй дуже складати те свідчення життя, як то робить Бог. І я молилася, Пані Боже, що я мушу зробити? Як поступити? І в одній хвилі я не могла ніц вінці робити. Дух Святий так схилив мене до того, щоб пусть порозмовити з ним і помодлитися. І, віці, коли, чесно, я в огулі запитала, Пані Боже, ну це я повім? Я не вім того польського досконала для того, що мовить. Але Пан Бог дав такі слови, дав так, щоб та особа зрозуміла. Он згодився помодлитися, згодився юж, що є вічне життя, і згодився со всім. І я дінкувала Богу за то, що Бог дав мені зробити, то, що я мусила зробити. І через годину він вже не давав ради розмовити, ще через 10 хвилин він почав сліпнути, і на 6 рано він змар. Але, бачите, по тим, як я вийшла з того покою, і пеленярка мовила, я зробила все, що могла, а я мовлю, віж, Крися, а я дякую Богу за те, що я змогла зробити те, що я мусила зробити. І у мене так і було лікування в духі, і так і був покій. І вже коли наступний дежур, я прийшла і колейна особа, то вже я була така тверда, я ж не чекала того напінця від Духа Святого в сродку, я ж пішла і робила то, що мусила зробити. І коли вона повідала, але я хочу ще жити, то я повідала, пані, ну то прошу згодитися до шпіталя, бо вона в огулі відмовилася від шпіталя. І що я хочу повідати, браті і сестри, я кедись переживала ще на дежурах смерть, де я не могла повідати, де ті особи були несвідомі, і вже, ну, але мала так і звідплення, пані Боже, зробила ли я все? І віці, мала так і стан в сродку з ну, мінчонці. А коли я пережила такий керунок Духа Святого, і зараз я вім, що коли ми просимо у Бога зробити то, що Он хоче на тим місці, де ми є, то Бог ніколи нас не заставить і не дасть нам щось не зробити, навіть коли б ми щось зле зрозуміли. І я дякувала Богу, що Бог ствердив. Коли у Бога заплановано щось для тих душ зробити, то Бог дасть нам той керунок, і ми пійдемо, але тільки б нам в останній хвилі не відмовити йому. І коли я зложила то свідчення по телефону одній сестрі, вона повідала, дякую, бо, вірте, я теж так переживала. І я дякую Богу, що по якому часу Бог підтвердив, що коли ми просимо, то Він зробить то, що, о чому ми просимо. А то, що вже робить Він, то Божа справа. Дякую.